Друзі, якщо у вас є тераріум, або ви хочете завести екзотику вдома, Артем робить дуже красиві ось такі декоративні штуки у тераріумі. Бачите? Фони, задніки. Для того, щоб і ваші питомці себе відчували гарно, і щоб це було красиво в інтер'єрі. Так, оце робить Артем. Я вам заставлю координати. Може, у когось буде бажання. Це не обов'язково може бути тераріум. Може, в ванні таке зробити. Прикольно? Так, що акваріум можна зробити. І в акваріумі можна, так. Це все, Артем. Золоті ручки. Ти мене не будеш кусати? Ах ти гарний. Я знаю, що в тебе ще є трошки питомців, так? Так. Мабуть, щось ще покажемо, так? Покажемо, але я не буду доставати, бо в мене на них алергія. Покажемо. А ти гарний. Тебе тепер звати Маїс. Знайомтеся. Мілаш.